Так, 15-й айфон – це розкіш, друзі. Тому у Верховній Раді пропонують ще й новий податок. Про це далі говоритимемо. Економічний експерт Ілля Несходовський доєднується до нашого етеру. Пане Ілля, вітаю вас. Доброго дня. Так, я би хотіла, от, щоб ми, щоб нам було що обговорювати, і нам було зрозуміло, і нашим глядачам було зрозуміло, якраз таки побачити цю частину інтерв'ю народної депутатки від «Слуги народу» Роксолани Підласої, яка і заявила про такий начебто необхідність такого податку, і далі давайте послухаємо, і далі про це поговоримо. Брати гроші і на мобілізацію, і на продовження війни. З нами у студії народна депутатка України, голова комітету парламенту з питань бюджету Роксолана Підласа. Пані Роксолано, я вас вітаю. Де брати гроші? Ми можемо говорити про підвищення податків, але я би тут, і точніше зараз такі розмови ведуться. Ви знаєте, що два бюджетоутворюючі податки, які найбільші, є найбільшими джерелами доходу державного бюджету, це ПДВ, як імпортне, так і на вироблені всередині країни товари, та податок на доходи фізичних осіб, який включає в себе військовий збір. І коли мова... Обидва ці, всі ці три податки і один збір є фактично податками, які платять українці, споживачі товарів і працівники на підприємствах. І коли ми говоримо про підвищення таких податків, я особисто, наприклад, займаю дуже жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Тобто, військові, якщо ви заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не 1,5%, а 3%. І ви, і я, тому що ми знаємо, в депутати трошки вища зарплата, ніж 20 тисяч гривень, я думаю, що ми могли би платити і 5% військовий збір, і це би допомогло утримувати наше військо, і це було би справедливо. Ми говоримо... ФОПи не платять військовий збір. Так, і мені здається, що це теж можна виправити, але перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, у нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, що є само по собі проблема. По-друге, якщо ти як людина маєш змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за 5 тисяч гривень. Ну, але якщо це 15-й айфон, якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом. Ну, тут просто правда в тому, що гроші треба, і ніхто, окрім українців, не може утримувати українську армію. Українці, які мають більше грошей, відповідно, можуть більше віддати на ці цілі. Ну, тут до вас в мене питання. Податок на розкіш, він вже існує в Україні, це умовна назва, тому що є додаткові там податки для... Це транспортний податок і податок на нерухоме майно, там, ну, в певної вартості, в певній квадратурі, яке є, і за це додатково сплачується. Додатково, от я називаю його додатковим податком на розкіш. Він допоможе нам зібрати достатньо ще коштів, аби допомагати українському війську. Ну, як вам така ініціатива? Ну, ні, не допоможе, тому що і кількість людей, які будуть сплачувати податок, і суми, які там сплачують, ну, в принципі, на сьогоднішній день я б не сказав, що це суттєво змінить розклад нашого бюджету. Ну, буде там додаткових пару мільйонів доларів. Враховуючи те, що у нас дефіцит бюджету, ну, це я вже так, скажімо так, по максимуму сказав, ну, враховуючи те, що дефіцит бюджету 42 мільярда доларів, тобто в даному випадку що нам допоможе, чи це допоможе, ні. Тому в цьому контексті я би, скажімо так, акцентував на наступні перші моменти. Це певний лікбез податкового законодавства. Давайте. Перший крок і перший момент, який має бути реалізований, це питання в тому, які податки є нейтральними для економічного зростання. Наприклад, якщо по миту, якщо ви будете оподатковувати виключно лише тільки айфон, то це просто призведе, що на митниці буде просто-напросто більше корупції. У нас на сьогоднішній день далеко не кожен айфон, з нього сплатили податки. Існують схеми, по яким вони завозяться. І тут питання безпосередньо, в першу чергу,
до нашого уряду з точки зору боротьби з корупцією на митниці. Чому на митниці до сих пір у нас є корупція, чому там нема керівника, чому там виконуючі обов'язках, чому йдуть зловживання. Тому в першу чергу ви маєте побороти цей елемент. А те, що ви збільшите податки, ну фактично білі там якісь будуть більше платити. Але разом з тим там чорні отримують додаткову перевагу, тому що їхня ціна буде, наприклад, там на певну кількість відсотків більше. Тому в цьому контексті це перший крок. Другий елемент наповнення податків – це, знову ж таки, боротьба зі схемами. Наприклад, була оприлюднена статистика, скільки у нас продається в тіні тютюну, в тіні продається алкоголь, в тіні продається бензин. І знову ж таки, там 20% від 20 до 40%. Де податкова? Чому вона не бореться з цими схемами? Чому є можливість реалізовувати нелегальний тютюн, нелегальний алкоголь, нелегальний бензин, ну бензин як нелегальний, а там поза касою продавати, не сплачується з нього ті ж самі акцизні збори, а зарплати виплачувати відповідно в конверті. Будь ласка, працюйте. Далі потім можна інші напрями назвати, де йде зловживання. Одним із позитивних моментів, який можу назвати, це, наприклад, оподаткування грального бізнесу. Коли зараз за один місяць сплачується більше, ніж за весь минулий рік. Це ну, серйозне таке збільшення рівня оподаткування для нас. Тому ось основні напрями. Наприклад, якщо ми візьмемо условно тютюн, то не сплати податки по тютюну складає там біля 28 мільярдів гривень. 28 мільярдів гривень не було сплачено. Якщо ми будемо брати алкоголь, там також суми, які там співставні в десятки мільярдів гривень. Якщо ми будемо брати бензин, то там ще більше несплачених податків. Тому в цьому контексті спочатку давайте наводити лад з тими схемами, боротися з тими схемами, які на сьогоднішній день існують. Оце напрямок, який має бути номер один. Далі потім, щодо різноманітних податкових зловживань. Вибачте, коли в країну не повернулося 8 мільярдів доларів від реалізованого зерна. Що зараз робиться для того, щоб це питання вирішити? Для того, щоб знайти той, хто перерахував там, ну, не повернув кошти виручку не отримав. Отже, нам необхідно зробити відповідні кроки для того, щоб це також вирішити. Тому не питанням ось таких от дрібних речей, можливо, там вони і популістичні, але вони не наповнюють бюджет в тих обсягах, які нам потрібні. Ви сказали про 8 мільярдів доларів, які не повернулися за реалізацію зерна. Можете розповісти більш детально, що це за такі гроші, які не повернулися? Це хто нам не сплатив? Це ми не знаємо, чи це не сплачені кошти, чи це той, хто продав зерно, десь лишив там у свого посередника. Це статистика Національного банку. Він дає відповідний звіт щодо нашої зовнішньої торгівлі. І по цьому звіту, відповідно, він говорить про такі суми недоотриманої валютної виручки. Була певна ініціатива щодо скорочення термінів повернення коштів там зі 180 там, по-моєму, до 90 днів. Але це знову ж таки шлях нікуди. Замість того, щоб боротися тими, хто не сплачує, ми знову ж таки посилюємо тиск на тих, хто сплачує. Тобто, якщо у нас судно поки вийде, пройде відповідний моря, буде доставлено, розвантажено, далі потім за нього зайдуть кошти, в деяких моментах це більше 90 днів. Тому в цьому контексті все ж таки треба з конкретними компаніями, які відправляють за кордон, з ними працювати. Також питання по відшкодуванню ПДВ. Знову ж таки, незважаючи на масове блокування податкових, до сих пір існують схеми, по яким записується ПДВ, яке було отримано не за товар, який реалізується за кордон, оформлюється його реалізація за кордон, потім по ньому отримується відшкодування ПДВ. Знову ж таки, робота Бюро економічної безпеки, робота податкової. Де вона? Чому це на сьогоднішній день має місце? Тому ось де в першу чергу треба наповнювати бюджет через схеми. А по податкам, то я можу сказати, що за класичною теорією, ті податки, які можна збільшувати. Перший податок, якщо у нас є дійсно там серйозна проблема, необхідно фінансувати бюджет, це, звичайно, імпортна мита. Тут я погоджуюся, але не на айфони, а в цілому.
Тому що на сьогоднішній день у нас 20, мінус 28 мільярдів по торговельному сальду. 28 мільярдів. Це, чесно кажучи, катастрофа. І це збільшується. Експорт у нас падає, тобто ми продаємо все менше продукції за кордон, а імпорт у нас навпаки зростає. Зростає по всім позиціям. І по товарам, по продуктам харчування в тому числі. І чому воно зростає? Тому що це і політика Національного банку, який на сьогоднішній день тримає неадекватний курс. Курс гривні на сьогоднішній день не відображає реалії. Курс гривні є викривленим. Він на сьогоднішній день занижений. Не може бути курс на сьогоднішній день на рівні там 36-37. Об'єктивно він мав би бути, десь приблизно на 5% більше. Тобто це десь приблизно 38,5-39,5. Оце було би об'єктивно, да, 40, ні 45, я вважаю, що це також є неправильним, але певна девальвація національної валюти допомігла нам, як і експортерам, так і нашим внутрішнім українським виробникам конкурувати з імпортною продукцією. Дивіться, я тут побачила ще заяву головного економіста ЄБРР Беата Яворчика, який сказав, що Україні потрібна фінансова та військова підтримка. Ну, зараз у нас є затримки, немає рішень від Сполучених Штатів і від Європейського Союзу щодо допомоги з фінансуванням України, зокрема, і потреб нашого державного бюджету. Він каже про те, що ця фінансова допомога, зокрема, потрібна, щоб Україна не повернулася до друкування грошей з метою утримати економіку на плаву. Не повернулася, тобто таке вже було. Перше питання. Звичайно, 2022 рік. В 2022 році ми запустили друкарський верстат, так? Так, це всім відомо. Я в економіці не дуже, чесно, тому я краще перепитаю, щоб знати напевно. І по-друге, а ми зараз перебуваємо на порозі знову увімкнення цього друкарського верстату? Чи все ж таки в нас є шанс оминути? А в 2022 році ми ще не мали домовленості з нашими міжнародними партнерами щодо міжнародної підтримки. Але були бюджетні видатки, які треба було фінансувати. Відповідно, були залучені кошти, а кошти переважно були залучені від Національного банку. І Національний банк, він своїх коштів не має, тобто у нього є можливість лише тільки друкувати гривні. Ну, це не питання друкування, це відбувається трошки інше, бо це безготівкова гривня, але ці кошти, відповідно, поступили в оборот. І тому інфляція 2022 року була достатньо висока. Але там причина була не тільки монетарні фактори, а також логістичні фактори. Проте Національний банк зміг цю суму акумулювати і таким чином не спровокувавши ще більшу інфляцію на майбутнє. Тому в цьому контексті вимушений крок, необхідний крок. 2022 рік був дуже важкий, в 2023 році емісії не було. Тобто на сьогоднішній день все тримається, ми за рахунок нашої міжнародної підтримки маємо ресурс для того, щоб виплачувати заробітні плати, пенсії, фінансувати всі наші бюджетні видатки. На 2024 рік у нас є питання, і про це заявив міністр Марченко, розбалансування. Тобто нерегулярного надходження фінансової допомоги від наших міжнародних партнерів. Тобто зараз стоїть на паузі, і ми, скоріше всього, січень-лютий, у нас є виклики. Ми можемо, в принципі, тут навіть Національний банк там на певний час викупить нашу потребу, і таким чином це також буде певна емісія, але потім це буде короткострокова облігація внутрішньодержавної позики, вже там, условно говоря, в квітні місяці ми їх викупимо назад, таким чином видатки державного бюджету буде профінансовано, тобто проблем в цілому нема. Але виклики є на 2025 рік. У нас нема впевненості в тому, що на майбутнє у нас буде міжнародна підтримка. У нас це є серйозні виклики. Тобто 2024 рік, подивимося, який обсяг міжнародної підтримки безпосередньо бюджет ми отримуємо, але 2025 рік, ну, він під великим питанням. І тут уже нічого гарантувати не можна.
Нам би тут 2024 прожити. І, до речі, тут Зеленський закликає чоловіків, які поїхали за кордон і живуть зараз за кордоном, то повернутися і там, як не в Збройні Сили України йти, то повернутися і тут працювати. А чи це допоможе? Ну, я сумніваюся в масовості, насправді, цієї історії і закликів до тих, хто виїхав за кордон і переживає війну в Україні за кордоном, що вони зараз повернуться. Відкриватимуть тут бізнеси, багато бізнесів переїхало теж за кордони, повідкривали там свої виробництва. І зараз бізнес там, от я зараз не згадаю, яке це саме було опитування, але буквально днями воно з'явилося і зросла кількість відповідей представників бізнесу, що стало небезпечно. Там з 38 до здається, 50 десь відсотків зросла ці показники. І вони кажуть, половина бізнесу буквально каже, що в Україні працювати небезпечно. Ну, попри те, як там, якою не була б наша протиповітряна оборона, наскільки там нам її б не посилювали, Зеленський каже, що чим більше ППО буде, тим більше бізнесу повернеться, тим більше людей повернеться. Але навіть якщо ми припускаємо, що такі варіанти можливі, наскільки це допоможе, по-перше, економіці, і наскільки в нас є робочі місця тут в Україні, не беручи лави Збройних сил України, так, а беручи суто в тилу, якщо ми кажемо про тил, робочі місця, щоб люди приїжджали, тут працювали, ну, про безпеку ми тут цього не торкатимемося. Добре, ну, безпеку ми дійсно відкладаємо, це зрозуміло, тому що не можна гарантувати безпеку в сучасних умовах. Да, у нас посилення все, але все ж таки ніхто не застрахований. Але разом з тим, тут, якщо ми будемо розглядати питання просто повернення людей, щоб вони тут десь влаштовувалися, ну, це під великим питанням. Тобто це серйозні виклики, тому я вважаю, що дійсно рішення не будуть ними прийматися, щоб повернутися. Тим більше щодо сплати податків і все решта. У нас нема такої кількості робочих місць, у нас безробіття, значне безробіття. І в цьому контексті, враховуючи ту суму заробітку, яка отримує людина за кордоном, тут воно не спрацює. Другий момент, я вважаю, що цей заклик не зовсім такий коректний. Поясню чому. Це таке просто певне перекладання відповідальності. От, треба більше платити податки, давайте там українці, які за кордоном, будуть платити податки. Ну, не буду повертатися і не будуть платити податків. Але разом з тим українці за кордоном активно донатять, активно перекидають кошти, там здійснюють закупівлю необхідного для нашого фронту різноманітного обладнання тощо. Тобто я б не стільки закликав до повернення, скільки не бути байдужим до долі своєї країни. І якщо ви там заробляєте і заробляєте гарні кошти, то, будь ласка, добровільно, будь ласка, люди, допомагайте. Візьміть, от, наприклад, у мене моє рішення 10% від цього заробітку віддавати на ЗСУ кожного місяця. Це мінімум, який я для себе встановив. Там може бути більше, але все одно це мінімум, який я для себе встановив. Зробіть те ж саме і для себе. Я переконаний, що ці 10% не створять для вас якоїсь там серйозної проблеми в тому, щоб вижити. Але разом з тим, це буде дійсно реальна підтримка, коли ви будете відправляти цю суму. Оцей заклик я би, в принципі, зрозумів і підтримую, що якщо ви за кордоном, якщо ви там влаштувалися, якщо ви там маєте відповідний заробіток, то, будь ласка, не забувайте про країну, яка є вашою батьківщиною. Давайте донатьте, давайте підтримувати. А тут краще були, знову ж таки, питання до уряду. Уряд має створювати відповідні умови для ведення бізнесу в Україні. Ось тут лежить ключ. Лежить ключ в тому, що уряд має здійснювати більше закупівель у українського виробника. Український виробник дає робочі місця, український виробник сплачує податки. І, відповідно, ці кошти будуть вам повертатися. І повертатися набагато більше кошти, які використовуються тут. Людина потім піде, купить в магазині. І там, відповідно, в частині купленого товару він, відповідно, буде мати податки. Тому в цьому контексті політика уряду має мінятися. Більше українського, купуй українського, але заклик не стільки для українців, скільки для уряду. Уряд, роби висновки, купуй українців, не купуй китайські турнікети, які там рвуться, не купуй там турецький одяг, який також не відповідає стандартам. Купуй українське, роби акцент на цьому.
це питання не просто патріотизму, це питання нашого виживання. Дякую, пане Ілля, що долучилися до ЕТЕРу. Дякую за ваші роз'яснення. Ну, в плані повернення українців, я ж кажу, тут просто насправді треба розуміти, що цього не станеться. Масово уж точно не станеться. Ті, хто ухвалить для себе рішення повернутися і бути тут, повернутися на батьківщину, тоді так. А прям Зеленський закликав і всі одразу взяли і поїхали. Маю великі сумніви. Дякую за те, що доєдналися до ЕТЕРу. Дякую вам. Отож, наше голосування, 221 голос, я бачу, є. Воно звучить так. Чи потрібен в Україні додатковий податок на розкіш? 42% і це більшість вважають, що так, хай багатії більше платять. 32% наших глядачів вважають, ні, платитимуть звичайні українці. 20% вважають, що а в нас хіба є розкіш. І 7% написали свій варіант. У вас було, от Андрій Українець донатить на ЗСУ 10% від своєї пенсії. Навіть і пенсіонери всі долучаються до допомоги нашому війську. Друзі, дякую, що взяли участь в цьому опитуванні. Загалом 225 голосів зараз щойно оновилися дані, я бачу. Це ваші думки. Це те, як вважають наші глядачі з огляду на ті варіанти відповіді, які були, і ті думки, якими ви могли обмінюватися в нашому чаті.